чверть доби у віртуальному світі. За даними Digital 2020 Global Overview, середньостатистична людина проводить в інтернеті на день 6,5 годин. Месенджери полегшують спілкування, але водночас посилюють почуття самотності та збільшують тривожність, кажуть фахівці. А скільки часу в онлайн проводять дніпряни, дізнаємось них просто зараз. Скільки часу ви проводите в соцмережах? В соцмережах менше години. Чому? Я не полюблю соцмережі, я люблю реальне спілкування. Біля 2 годин на день. Чому? Там цікаво, можна дізнатися щось нове, поспілкуватися з друзями. А в яких саме месенджерах ви сидите? Фейсбук. А чому? Я якось звикла до нього. Інстаграм для мене новий і я не можу до нього звикнути. Ну, якщо замінити общення в соцсетях на общення вживую, то це гораздо лучше. Ну, дуже мало. Нет времени. Мало. Чому? Скільки часу ви проводите в інтернеті? А где это? Вообще, що це таке інтернет? Не скажу вам точно. А де більш за все ви сидите? Ну, це різні пошукові сайти, типу Google. А чи змогли б ви повністю відмовитись від інтернету? Мабуть, ні. Чому? Тому що це як джерело інформації для мене. Ну, взагалі, що стосується Facebook і Instagram, то я його використовую більш для роботи, не для особистого життя. Ну, може так, більше 3 годин в день. Ну, часа 4. А де більше за все ви сидите? Ютуб. Чому? Не знаю, учусь, смотрю ролики, обучаюся. А змогли б ви повністю відмовитись від соцмереж або інтернету? Повністю? Ну ні, там же обучення. Не стільки. Зовсім не сидите? Зовсім, так. Да. А чому? Ну, не пользуюсь. Багато. Майже цільний день. Я спішусь, звініться. Дуже багато часу. Чому? Що ви там робите? В інстаграмі проводжу час. Тут для мене саме така хороша площадка, на якій я можу там займатися своїми ділами. Много. Сутки. Чому так? Ну, робота така. Много. Багато? А чому так виходить? Тому що я працюю, тому що я читаю полезну мені інформацію і просто граю в ігри.